Безперечним лідером за кількістю номінацій на премію Греммі цього разу став Шон Картер, більш відомий як Джей-Зі. Здається, ім'я репера фігурує мало не в кожній категорії. Однак на головні нагороди, такі як запис року і альбом року, він усе-таки не претендує. Не потрапив до найважливішої номінації Джастін Тімберлейк, котрий, утім, змагатиметься за 7 премій. Така ж сама кількість номінацій і у Фаррела Уільямса, для якого 2013 рік став щедрим на дуети. Зокрема, 40-річний співак і композитор має більше шансів на перемогу в категорії «Запис року», ніж будь-хто інший, оскільки за статуетку боротимуться одразу два його треки – «Get Lucky» і «Blurred Lines». Я просто щасливий опинитися аж у 7 категоріях. Це неймовірно. Мені подобається той факт, що я є частиною певного процесу, який наразі відбувається в музиці. Можливо, я ніколи не стану легендою, але я вже залишив якийсь слід у культурі, про що і свідчать ці номінації. Тим більше, окрім мене, на перемогу претендують прекрасні музиканти. Усі вони – мої приятелі. 56-та за рахунком церемонія Греммі відбудеться вже 26 січня наступного року в Лос-Анджелесі. Нагороду у вигляді золотого грамофона можуть забрати також Daft Punk, Taylor Swift, Кеті Перрі, Джеймс Блейк, Ріана, Пол Маккартні та Лана Дель Рей.